Ось такою запальною самбою учні Ужгородської класичної гімназії випробовували новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Граційність, витонченість рухів, а головне – радість на обличчях дітлахів, адже в них тепер сучасний майданчик для занять спортом. Найбільше тішаться новому спортивному майданчику хлопці. 11-річний Андрій уже має плани на нове поле зі штучним покриттям. Я буду кожен вечір на ньому грати. Я давно чекав такого відкриття масштабного. Я дуже вдячний гімназії. А чим тобі подобається цей майданчик? Мені подобається тим, що не потрібно грати в піску, можна побігати по справжній траві. Думаю, буде цікаво пограти на ньому. В школі до цього моменту я грав досить рідко, але тепер думаю, що буду часто. А Олександр уже встиг оцінити якість нового майданчика. Звісно, мені майданчик подобається тим, що трава дуже приємна, що не можна буде скользити по ній. І також зробили дуже гарну функцію, що постелили траву, а під нею резина, що воно буде збирати вологу і все буде сприятливо для ігри. Я живу не близько звідси, але постараюсь 2-3 рази в день входити сюди, щоб пограти, провірити траву після школи частіше. І зізнається, у школі дуже часто у футбол грати не вдається. Не дуже граємо в футбол, тому що у нас лише 9 хлопців в класі, але доволі добре, у нас є хороший воротар, високий, великий, що закриває всі ворота, так що наступного року будемо грати між другими класами, то отримаємо перемогу. Яка твоя функція, коли граєте в футбол? Ким ти є? Я є або лівим півзахисником, або центральним півзахисником. Центральний півзахисник – це той, що роздає всім пас, а лівий півзахисник – це більш атакуючий варіант. А більше подобається? Мені більше подобається центральний. Ну а відкривали майданчик традиційно перерізанням стрічки. І, звісно ж, дарували м'ячі. За словами директора, за останні кілька років гімназія отримувала чимало подарунків. Відремонтований фасад гімназії. Дійсно, наша гімназія стала як лялька, розумієте? Вона і без того була красива, а так стала ще красивіша. Після того ми отримували абсолютно нові, високої якості вікна. Нещодавно буквально ми отримали дверні полотна, замінили всі двері на всіх класних приміщеннях нашого навчального закладу. Подивіться, буквально декілька тижнів чому розпочався капітальний ремонт будівництва нашого басейну. Будівництво цього спортивного майданчика обійшлося в майже 1,5 мільйона гривень. 50% коштів виділили з міського бюджету і 50% – з Державного бюджету України. Такі спортивні майданчики встановлюють у місті в рамках державної програми «Будівництво футбольних полів зі штучним покриттям у регіонах України». В Ужгороді це вже 6-й такий майданчик. З кожним разом відкриваючи все новий і новий спортивний майданчик такого типу, ми бачимо, що десь майстри врахували певні недоліки, які були при проєктуванні, при будівництві попередніх майданчиків. І от практично зараз бачимо, що бездоганно тут буде можливість дітям займатися і не тільки футболом, легкою атлетикою, баскетболом, а ще іншими видами спорту. І це, звичайно, я вважаю, що буде покращення, в першу чергу, для оздоровлення дітей, для привити дітям любов до спорту, до здорового способу життя. Спортивний майданчик повинен доповнити повноцінне життя гімназії та мотивувати школярів до нових успіхів і саморозвитку.